Привіт усім слухачам радіостанції Тиса ФМ. Ми розпочинаємо наш улюблений і вже традиційний проект, що має назву Тиса ФМ Лайв. І сьогодні до нас завітав мій улюблений, зокрема, і думаю, багатьох слухачів і жителів Закарпаття теж улюблений гурт, що має назву Земля королеви мод. Привіт вам, хлопці! Привіт! Привіт! От я бачу одразу, що відбулися певні такі невеличкі зміни у гурті «Земля королеви мод». Троє учасників, які вже давно в цьому гурті, і один з'явився новий. Давай, Вовчику, трохи про це. Ну, я так стисло, коротко скажу про цю особу. Це є Радіон, Сан-Леон. Щиро вдячний, вся команда щиро вдячна Родіку, то, що він сам проявив ініціативу грати в команді. Це було напрочуд дуже приємно, тому що ми залишилися без бас-гітариста. Перейдемо до вашої композиції. Що будемо слухати? Новий трек, який називається «Look Around». «Look Around» від «Земля королеви мод». Again, do not ever
Земля королеви мод, Look Around, щойно з вами послухали і продовжуємо розмовляти з хлопцями. Ось стосовно нового альбому, ти кажеш, що там буде приблизно 6 композицій. Ну, от дійсно, чому якось так, чи то мені здалося, або ж все ж таки трохи змінився формат музики? Ну, ти знаєш сам прекрасно, Сашко, що ми граємо в декількох форматах. Є у нас і електронний формат, ну, це такий більш... От ви, наприклад, виступали на концертний. Транскарпаттія Артс. Да, Карпатіас Артс. Так. Були. І це якого було формату дійство? Це був електронний формат. Більше електронного. Тобто ви любите більше, експериментувати. Конкретно електронного, так. А от як це все відбувається? Що так впливає на вашу творчість і на зміни настрою, і на зміни звучання? Зміна настрою, розумієш, якщо пісня йде, якщо вона народжується ліричною, то вона буде ліричною. Розумієш? Якщо вона не народжується ліричною, а жвавою, класною такою, значить вона така буде. Ну, в принципі, лірично теж класно. Поговоримо про це та інше після того, як послухаємо наступний ваш трек. Що це буде? Дивись. Дивлюсь. Дивись, Земля королеви мод, Тиса FM Live. Продовжуємо наш ефір. Прохання згадати ім'я, а у відповідь питання, чи задля добра. Подивись навколо, загальмуй на мить. Бачиш, все навколо вогнем все горить. Чистими листами приходять думки, далекі острови нагадали нам, хто ми. Не сумуй, якщо так хочеш, то заплач. Вихід згадаєш, ти його познач. Дивись, о, як добре нам стає в ту мить. Бачиш, світи лишається слід. Кожен колір знаходить буття. Кожен колір, кожен колір. Святкове хвилювання бере в полон усіх. Місце залишиться усім, тільки не спішіть. На висоті, але нас іще знайти. Серце прийміть, згадайте, як було колись. Дивись, о, як добре нам стає в ту мить. Бачиш, світи лишається слід. Кожен колір знаходить буття. Кожен колір, кожен колір. Дивись. Земля королеви мод. Дивись, щойно послухали з вами в рамках проекту Тиса FM Live і продовжуємо розмову з хлопцями. Плануються тоді якісь пісні на іншій мові, окрім української? На іншій мові, я думаю, що якось на чеській, чи краще нехай чехи співають. Ну, на англійській мові, бачиш, народжуються тексти, на українській, російській.
Тобто з цим проблем немає, і ви якось все ж таки націлені і на те, щоб за кордон виїжджати. Ну, першу очі. Так прокоментував. Нормально. Так, будуть концерти за кордоном. Так, зараз перейдемо до музики, щоб Родік бистро біг до гітари. Що будемо слухати? Нехай. Я вже почув, що буде. Нехай. Та нехай грає. Земля королеви мод, Тиса ФМ. Сьогодні я закритий собі, не треба мені казати в путь. Знаю я, як правлять зорі.
Земля королеви мод в рамках проекту Тиса ФМ Лайв щойно заспівали пісню «Нехай». І мені завжди було цікаво, про що це там співається, коли щось таке. Я не можу це повторити. Тамбов, щось. Шкода, що не можеш повторити. Ні, ну серйозно, можна? Я тебе научу, підеш на бек. Так, Ми давай. заробляємо нормально. Ну, давай, починай То, що вчити. Юліану казав стільки, то для нього стільки. Ага, це він не Це, знає. звичайно, наша закарпатська фраза. Колоритна закарпатська фраза. Ай, сей Тамбов, сей там майбов. Ай, сей Тамбов, сей там майбов. Що це означає? Серйозно. Я не зрозумів. Що таке сей? Цей. Цей. Ну. Був. Був, да. Я там був, Май там був, саме більше. Май. Ага. Добре, тепер я розгадав цю таємницю, тому що для мене це завжди звучало як мальчик Тамбов, щось такого плану. Кудись він там їде. Трошки поговоримо і послухаємо ще одну пісню, я сподіваюся. Хочу подякувати компанії «Соліст», яка нам сьогодні і взагалі завжди забезпечує чудовий звук у студії. Завдяки «Солісту» ви нас можете чути. А питання одне ми отримали на вебці. А коли саме навесні, влітку, восени з'явиться нова плита? Конкретики хочуть люди, конкретики. Я поняв. Угу. Здається, думаю, що десь в лютому, да, Володя? А десь в липні можна буде вже його придбати, так? Чудово, тобто вже зовсім скоро. Яка назва буде? Питають ще. Нехай ще. Нехай буде. Ні, назва поки що вона ще її немає, вона шукається. Нехай буде ще дати. Можна якийсь конкурс там оголосити. А от, до речі, ви знали, що в Білорусі існує гурт, який вкрав у вас назву? Як ви це допустили взагалі? Ми нічого не допускали, ми раніше з'явилися, але потім так сталося. Я сьогодні там шукав щось. В інтернеті, думаю, знайду якусь там свіженьку інформацію про вас. Так, і ще от я придумав, до речі, для вас один дуже хороший маркетинговий хід, піар-хід, який вам треба буде якось найближчим часом здійснити, коли вже випустите альбом, заробите купу грошей на корабель, на те, щоб трошки можна було зробити для себе невеликий тур. І я думаю, дуже кльово було, якби ви виступили в Антарктиді на землі королеви мод. Да. От, тому що, напевно, більшість слухачів думає, що це земля якоїсь королеви мод, яка десь жила на Закарпатті, але ні, вона десь там далеко на холодному континенті знаходиться. Проте ми про це не будемо, тому що це історія з назвою гурту, і всі гурти не люблять, коли в них питають, чому ви так назвалися. І я знаю, що ви теж це не любите. Останній трек, який буде? На висоті. На висоті. Земля королеви мод.
и с кем найти. А холода, что холода, я жду тебя немыслимо. На высоте. Земля королеви мод на ТСФМ.